На зелені свята або Штрійцю, коли християни згадують померлих, в Тернополі традиційно вшановували і тих, хто загинув у боротьбі за самостійну Україну. На Миколаївському кладовищі біля хреста, встановленого на честь січових стрільців, зібралися небайдужі тернополяни. У Тернополі відновлюють втрачені традиції. На зелені свята вшановуємо пам'ять героїв, які віддали життя за незалежність України. Заходи, нехай і не надто людні, відбуваються. Від початку так було постановлено, і ми ту традицію заховуємо. Я казала, я не знаю, чи ви чули, що поляки не дозволяли святкувати, вшановувати. То в церквах греко-католицьких насипали всередині церкви маленьку символічну могилу і там відправляли. З 39-го року комуністи теж не дозволяли, а потім греко-католицька церква пішла в підпілля, то тим більше. І лише з виходом греко-католицької церкви з підпілля, це в 90-х роках, відновили цю традицію. В Тернополі ініціатором то був світлої пам'яті отець Микола Шаварин, владика Михайло Саприга і інші старші священники. І ми спочатку йшли, кожен рік ми збиралися коло катедри і процесію, може ваші батьки вам розповідали, ви маленька були, йшли з братством, багато священників, був хор семінаристів, і ми цілою дорогою йшли пішки. До нас по дорозі прилучалися люди, і так тут було дуже чисто, ми відправляли. Традиція вшанування пам'яті січових стрільців у другий день трійці набуває сучасного відтінку. Відтепер згадують і воїнів АТО, і героїв Небесної Сотні. Я вже знаю, що постійно щороку, і не тільки в Тернополі, мені в Львові вже випадало бувати на Личаківському цвинтарі. Ми вшановуємо пам'ять наших славних героїв, провісників українського національного відродження, січових стрільців. Справді ці молоді хлопці, які в такі ще юнацькі свої роки, дитячі юнацькі роки, стали напрю проти окупанта, який тоді на початку Першої світової війни вже зразу вторгся в Галичину, і тоді вже буквально в серпні були створені перші легіони українських січових стрільців. Серед них були і наші земляки, до речі. Ми маємо по селах дані про те, що з іншого села в січові стрільці пішли молоді хлопці, гімназисти, як правило, або навіть випускники вже гімназій. І вшанувати пам'ять січових стрільців – це наш священний обов'язок, тому що ми мусимо пам'ятати про них, бо якби не січові стрільці, не було б української Галичини, армії, українська Галицька армія, це був провісник української повстанської армії. І, на жаль, трагічне і сьогодення, те, що ми маємо сьогодні знову ж таки криваві жертви ординської навали зі Сходу, і напрю проти Орди стали знову таки молоді люди, цвіт, найкращий цвіт нашої нації. Тернополяни помолилися за Україну і заспівали стрілецьких пісень. Червону калину ідімо. А ми нашу славну Україну.